вкотре переконую, що безліч відомих видатних людей є вихідцями з рідного Закарпаття. Сьогодні до нас завітав молодий талановитий хлопчина, срібний призер чемпіонату Європи з боксу Олександр Левченко та його наставник Валерій Вишньов. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Ну що ж, власне, розкажіть, де проходив цьогоріч цей чемпіонат? Чемпіонат проходив в Грузії, в Тбілісі. Проходив він з 4 по 12 серпня? Так, серпня. Чи були до цих пір учасником схожих якихось таких заходів? Так, теж чемпіонату Європи в Болгарії, в Албанії. Наскільки я знаю, ви є чотириразовим призером саме чемпіонату з боксу з України. Так. Так, чи багато цьогоріч було країн-учасниць у чемпіонаті Європи? Ну, це європейська першість. І взагалі туди приїжджає дуже багато країн. Цього разу там було або 30, 40, десь приблизно 40 країн з Європи. Були команди, що представляли такі, що ніколи їх ми не бачили на таких спортивних форумах. Такі, що приводили по два, по одному, по два, по три спортсмена. Ну, а такі традиційні команди, дуже сильні по Європі, це збірна Ірландії, збірна Англії, і грузини, українська команда, вони виставили склад з збірною, повний склад. Тобто 20 вагових категорій, це у юнаків, і у кожній ваговій категорії по представнику від країни. У якій ваговій категорії ви виступали? 46. Ну і, власне, скільки потрібно було здолати, пройти поєдинків для здобуття ось такої перемоги, можна сказати? Три поєдинки. З ким боролися? Перший поєдинок за виход в полуфінал я боксував з італійцем. Другий поєдинок з армяном і третій поєдинок з грузином. Ну і який видався найскладнішим? Третій. Чому? Ну, фінал і вже слабких нема тут. Емоції. Можливо, ви детальніше нам розкажете? Я детальніше розкажу, тому що, розумієте, над ним висіла така хмара такої відповідальності, розумієте? Він взагалі такий відповідальний хлопчина. І він переживав, все ж таки він представляє Україну, на нього дивиться вся Україна. І він не хотів програвати. І від того він трошечки не так спокійно, так трошечки нервово. Ну, скажу, ви ті, що аматори, не аматори, а фахівці боксу, вони розуміють, що таке виграти у фінальний бій в Грузії у грузина. Це взагалі, ну, мабуть, тільки нокаут може спасти, може дати перемогу. Розглядаючи цей бій, а я дивився у прямому ефірі по інтернету, от я дивився, і я скажу 100%, і мене підтримує дуже багато тих, хто бачив цей бій, що два раунди були за Сашком. Третій раунд такий був більш, останній був більш рівний, але можна його віддати грузину. Ну, цього було недостатньо, вже так, як є. Підняли руки супернику. Ну, я думаю, Олександр однозначно у нас є переможцем. І ще хотілося поцікавитися, чи він є єдиним представником Закарпаття. Був. Ну, в команду увійшло 20 хлопчиків, він єдиний у нас в Закарпатті. Це дуже класно. Чи довго взагалі потрібно тренуватися ось щодня? Яка у вас проходить підготовка? Ну, зараз останнім часом я більше був на тренувальних зборах. Вдома мене ціле літо, можна сказати, не було. А що це за тренувальні збори? Що таке збори? Я вам трошки розкажу. Це три тренування не на тиждень, як взагалі тренуються діточки, а в день. Нічого собі. Вони зранку піднімаються з 8, вони така ранкова тренування з 8 годин. Вон я присутній був на цих зборах. З 8 годин вони, значить, роблять ранкову тренування, вона десь триває приблизно година 20. Потім йде денна, в день тренування з 12 або з пів 12 до обіду. І вечірня з 5 годин. От. Тобто три тренування на день. І от уявіть собі, що останні два тижні, усі два місяці, він, значить, провів у такому от режимі.
по три тренування в день. Між трьома зборами був буквально тиждень перерву, що він вертався додому, трошки тут відпочивав, і буквально через тиждень їхав на другі збори. Від чемпіонату України до чемпіонату Європи був, значить, відстань така у 2 місяці була. За ці 2 місяці треба було підготовити збірну от до такого тріумфального виступу, я вам скажу так, збірна України взагалі з дівчатами разом, бо там паралельно проходив чемпіонат у Європі і серед дівчат такого ж віку. Вони отримали 25 медалей. Дівчата теж дуже гарно виступили, теж принесли дуже багато медалей. Ви тренуєте лише хлопців? Ну, лише хлопців. Є у мене декілька дівчат, ну, які тренуються для себе, знаєте, так, для розвитку. І я ці от соревнування, кажуть, змагання, режим, вони так для себе відробляють, ну, спілкуються, роблять справи. А взагалі, скільки призових місць принесла Україна цьогоріч? Значить, в складі збірної юнацької у нас 4 золотих, 4 срібних і 6 бронзових медалей. 14 медалей. 20 було учасників, 14 медалей. Ось я розумію, Олександр, бокс – це ваше життя. Ну, взагалі, якщо є вільний час, то чим ви займаєтеся в цей вільний час? Ну, можу поіграти в футбол або ще щось. Тобто спорт усюди? Так. Ну, давайте трішки поговоримо про ваші нагороди. Я прошу хлопців показати, які прекрасні призи привіз наш Олександр з чемпіонату Європи. Що це у вас в руках? Це медалька. Покажіть її так, щоб всі побачили. Срібна медаль, ось така. Прекрасно. Важка. Важка? Так. Ну, я думаю, ти сильний хлопець, це точно. Кубок теж вам там вручили, так? Так. Прекрасно. Ну, давайте ще поговоримо про ваші плани на майбутнє. Ви плануєте розвиватися і далі у цій галузі? Так. Зараз через буквально 10 днів я приїжджаю в Харків, спортивне училище. Ой, класно, це дуже прекрасно. І будете навчатися там на... Так, на, ну, по боксу, по взагалі спорту, по боксу, так, конкретно. Розвиватися. І ще хотіла би поцікавитися, я хотів просто, я вибачаюсь, вас перебив, я хотів просто додати. Розумієте, у нас просто в Закарпатті немає таких умов, що від... От я виховував хлопця, і в мене не один. Роберт Мартон – це яскравий приклад, ви його всі знаєте. Я його довів до певного рівня. Він вже виходить із-за рамок Закарпаття. Мені немає його сенсу тут тримати, тому що я йому більшого не дам, розумієте? Нема ні училищ спортивних, нема нічого такого по фаху, по його напрямку. Тому я вже шукаю, де би його, як кажуть, пристроїти, щоб там, де рівень боксу на більшому рівні, де його має от на даному моменті Харківська федерація обласна, вона рахується одна з найсильніших. Розумієте, там вкладаються певні гроші, значить, там є багато дуже таких закладів, багато школ, багато тренерів. От Роберт Мартон там. І досить впевнено себе там почуває, і дуже у нього такі амбіційні плани. Він готується зараз на чемпіонат України, але вже буде, на жаль, виступати за Харків. Ну, мені жаль. Я його, як кажуть, відриваю від свого, ну, від самого серця, бо я його виховав і майже з 5-річного віку. От йому вже майже 10 років, він 9 років він коло мене, а тепер треба його віддати. Ну, заради нього я йду на це. Будуть, як кажуть, часи ще є, будуть, ну, ще хлопці. І взагалі, ви можете сказати, які головні умови для досягнення успіху? Що головне? Там, завзяття, головне бачити якусь конкретну ціль перед собою, або так, що ж? Так, щоб була ціль, і, ну, саме головне, на мою думку, це тренуватися. Тренуватися постійно. Так. А ви що можете сказати? Ну, як колись мені сказав один із тренерів, значить, з приводу його, у нього вже старший брат, от він теж пройшов певний шлях у боксі, що він би хотів, я би хотів його бачити десь приблизно, хоча б у складі олімпійської збірної нашої країни. І так обов'язково буде. Ну що ж, гордість бере за таких представників чудових Закарпаття наших. Нагадаємо, у нас сьогодні в гостях був Олександр Левченко, срібний призер чемпіонату Європи з боксу серед юнаків, та його наставник Валерій Вишньов. Ми вам бажаємо успіху, дуже дякуємо вам за розмову. Будемо прощатися з нашими гостями, але не прощаємося з вами. Повернемось за декілька хвилин.